Вітаю, друзі! Попри публічні постійні заяви Зеленського, що війна от-от може закінчитися, що ми як ніколи раніше близькі до кінця війни, і що от-от за 40 днів дотиснемо Путіна закінчити війну, війна не закінчується. Більше того, вона переходить в більш жорстку фазу. Бо Путін і рашисти не планують зупинятися, а Зеленський, розуміючи це, бреше і вішає Локшину на вуха. Але що відбувається і як виправити те, що ми зараз маємо? Черговий обстріл столиці ракетами, і було 7 прильотів. До речі, жодна ракета не була перехоплена, нема чим. І тут питання до нашого верховного головнокомандуюча, який годує суспільство Локшину і розповідає, що ми домовилися про те, що можемо виробляти ракети. Більше того, не буде в Україні виробництва ракет, про це вже всі офіційно сказали, окрім нашої влади, яка і далі вішає Локшину на вуха суспільства. А їх будуть робити в Німеччині в кращому випадку, але там питання ще й в тому, хто буде робити головку наведення, яку робить Боїнг, це окрема історія, скільки її можуть зробити, але це буде за 5-7 років, за цей час росіяни нам рознесуть все, що завгодно. І тут треба розуміти, або нищити все виробництво Росії, яке тільки в них є по виробництву цих ракет, або, і це важливо, створити ППО, або умови, які би могли нас захистити. Є ще третій варіант – займатися диверсійною роботою проти пускових установок, які це роблять на території Росії. Тут, до речі, запитання все ж таки до Верховного Головнокомандуюча, чому це не відбувається. Але 7 прильотів, які сумарно коштували Росії понад 20 мільйонів доларів. Більше того, це гроші, які сьогодні Росія спокійно викинула в повітря, бо жодної військової користі для цього обстрілу Росія не отримала, з цього обстрілу. У результаті атаки було вибито вікна в будинках навколо, пошкоджено кіоск з продажу хліба, підпалено електрощитове регулювання світлофори та загорілася трансформаторна підстанція. Це навіть не допомогло взяти малу Токмачку або Київ за 3 дні. То про що йде мова? До речі, є ще влучання в проїжджу частину дороги, і там яма тепер неймовірних розмірів. Тож, 20 мільйонів доларів на яму, кіоск, вікна, пошкодження регулювання світлофорів і ще якісь дрібні історії. Чи є якась воєнна користь від цього? Нуль. Але за 20 мільйонів доларів можна було побудувати 2 класні школи в тій самій Росії, декілька лікарень. Хоча, кого там лікувати? Довбограїв, які підтримують Путіна, а чому навчати? Що Україна – це щось погане, і це вона напала на Росію? Тож, мабуть, що так, гроші викинути в повітря. Замість них яма в Дарниці та 11 постраждалих цивільних, серед яких дитина, хоча там деякі пишуть, що вже до 20 доходить, але спочатку було саме 11. Це про логіку дій, або про її відсутність. Я добре розумію, навіщо Україна зараз завдає удари по тіньовому флоту Росії. Бо нам це потрібно, і ми цим наближаємо кінець війни. А яма на дорозі в Дарниці кінець війни ніяк не наближає. І реалізацію Києва за 3 дні теж не наближає. Так от, за кілька днів в морі було уражено вже 82 кораблі російського тіньового флоту. І це призвело до того, що Росія була вимушена тимчасово призупинити судноплавство Донсько-Азовським каналом, який з'єднує річку Дон з Азовським морем. Тож, припинили прийом заявок на проходження через Керченську протоку, яка з'єднує Азовське та Чорне море, а вже це призвело до наступних наслідків. Reuters пише, що за оцінками ринкових аналітиків через Азовське море проходить до чверті експорту російської пшениці, а так само ж завозиться бензин до Росії і Криму. Тепер не буде. Не зможуть, бо мета України – досягнення. А у рашистів, скажіть мені, будь ласка, яка мета була, коли вони зробили яму на дорозі та потрощили вікна в будинках навколо? Щоб їх ще більше ненавидили? Давайте відверто. Так ми їх і без цього ненавидимо. Більше того, нам і без світла легко побачити, що вони
кончені тварюки. І це вам може сказати будь-хто, навіть і без цього обстрілу. А більше того, логіка Кремля в цих ударах така сама, як логіка нацистів під час атак по Лондону, під час Другої світової війни. Нацисти тоді сподівалися, що систематичне знищення житлових кварталів та інфраструктури допоможе їм зламати моральний дух цивільного населення і змусити британців вимагати від уряду миру на вигідних для Німеччини умовах. Не сталося. І зараз не станеться. Більше того, росіяни тупо та вперто копіюють методи нацистів, як їхні ментальні нащадки. Але і результат у фіналі буде такий самий, як і у гітлерівських покидьків. Удари по Москві дійсно для нас залишаються бажаною відповіддю, але тим шоуменам, які відверто саботували ракетобудівну програму до початку повномасштабного вторгнення, давайте відверто казати, і витрачали всі гроші з ракетобудівної програми на велике крадівництво, банально нема чим відповісти на російські обстріли. Хіба що черговою погрозою про острів Крим, блекаут в Москві, острів Москва, чи обіцянкою про ще 3000 ракет до кінця року. До кінця 25-го року вони не зробили навіть 300 ракет з тих 3000, які повинні були летіти по Москві. Або можна зняти ще 40 мільярдів із закупівлі зброї та перекинути їх до резервного фонду, з якого фінансуються кешбеки, єбачки і Вовини тисячі. Бо це ж шоуменам важливіше, ніж зброя. Або можна ще запровадити санкції проти своїх політичних опонентів. До речі, санкції можна виправдати тим, що після цього жити стало краще і... ні, жити стало не краще. До речі, і династія досі не отримала відповіді, хто ж той Вова. Бо ми всі знаємо, там є будинок Єрмака, є будинок Міндіча, є будинок Чернишова, а для кого ж головний, найбільший будиночок з фонтанчиком і причалом? От невідомо. І, до речі, президент не відповідає, чи знає він, хто цей Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим, той, на який витрачалось по заяві НАБУ і САП, всі грошей, всі ж витрачені, 72% це корупційна готівка. Дуже хочеться дізнатися, що Вова знає про Вову. І якщо знає, хай скаже, бо я знаю, і він знає. Але він мовчить, бо перелякане може тільки санкції накладати, а не визнавати те, що знають вже всі. У будь-якому випадку, поки президент та його оточення будують династію, шлють чергову двушечку на Москву, воюють проти свободи слова та піклуються про свої рейтинги, а не про Україну, то, мабуть, складно все ж таки чекати якихось позитивних дій і новин, але ми будемо і далі чути гучні обіцянки замість реальних дій. А обіцяти та брехати влада вміє добре. Доведено фактами, як і те, що всі успішні менеджери Зеленського отримали підозру в корупцію. Як і те, що на династію витрачалися гроші з корупційних оборудок, як і те, що найближчий друзяка і бізнес-партнер Зеленського по квартал 95 Міндіч був замараний в цьому і втік з України, як і те, що ми багато чого ще дізнаємось. І, до речі, тут окреме вітанечка міністру оборони Федорову і окремо взятому персонажу, який має відношення до... Але це про це трохи згодом. Тож, поговоримо. Але що я можу сказати? Якщо просто мовчати і нічого не змінювати, будемо мати і далі проблеми. А проблем у нас вистачає. Нам потрібно інше. Те, що рашисти не люди, а біосміття, ми всі знаємо і розуміємо. Але біосміття треба утилізовувати, а не погрожувати йому, бо порожні погрози не дають результати. Мої співчуття всім, хто постраждав при обстрілах і втратив своїх близьких. І якщо ми хочемо, щоб таких було ситуацій менше, Зеленському варто почати думати, а не реагувати емоційно. І виконувати свої обіцянки, а не брехати відразу до разу. Тоді багато що може змінитися. Тоді покращиться ситуація.
І тоді ми зможемо перемогти Росію. А це найголовніше. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайку, підписались, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.